Життя на Донбасі щодня стає нестерпнішим. Будинки пошкоджені, газу та води немає. Банки та магазини не працюють. Люди на межі виживання. Місцеве населення не встигає латати свої дахи, як по ним знову летять снаряди, кажуть мешканці селища Мар'їнки на Донеччині. Півтора кілометра у нас починається черта Донецька, тобто Трудовська. Трудовська шахта, там стоїть строга у нас. Хто? ДНР. Вона може хотіти утюжити вам безперестанно. Через таке сусідство люди намагаються залишити свої домівки і виїхати на мирну Україну. Однак дехто не витримує, і у селищі вже зафіксовані факти самогубства. Що це за життя? Четверо чоловік повісилось в возрасті моєму. Про загострення ситуації на Донбасі кажуть і у РНБО, особливо у Луганську. Там закінчилися запаси продовольства. Останній раз терористи видавали гуманітарну допомогу жителям у вересні за так званими талонами соціальної допомоги. Як ми вже повідомляли, значна частина так званих гуманітарних конвоїв з Росії стає предметом перепродажу і не доходить до тих, хто цієї допомоги потребує. Тобто до дітей, людей похилого віку. У РНБО заявляють, через загострення ситуації на Сході у вівторок Державна служба з надзвичайних ситуацій зафіксувала рекордну кількість біженців. Небезпечний регіон покинуло майже 6 тисяч людей.